Ось так разом із традиційними методами ліквідації ямковості дорожники застосовують ще й струменевий метод. Одна ця дорожня машина виконує кілька операцій. Очищає заглиблення, готує та змішує бітумні емульсії з щебенем, заповнює вибоїни та ущільнює щебінь. І при цьому без спеціальних катків. Це європейська технологія. Ця машина заміняє щонайменше 5 одиниць техніки і може сама робити всю весь комплекс робіт по відновленню верхнього шару асфальтобетонного покриття. Використовуються водно-бітумні емульсії і дуже дрібний, від 2 до 8 мм щебень митий спеціального приготування. Водії нарікають, дрібний щебінь псує автівки. Водій Руслан демонструє збитки. Зовсім мене не влаштовує, ходіть покажу, чому мене не влаштовує. Влада цієї машини стоїть з установкою 2700. Я його місяць назад поміняв після ремонту доріг. Віктор Климук погоджується, незручності справді таки є. Однак така собі машина пилосмок, що є у розпорядженні шляховиків, намагається увібрати в себе весь дрібний щебінь, що залишився на дорозі. Так, це певні незручності для водіїв, тому що ми відразу цього виконати не можемо. Нам потрібен запас часу хоча б на одну добу, щоб ті спецматеріали, які ми використовували, зробили свою роботу, скріпились належним чином. Там, де триває ремонт, шляховики виставляють дорожні знаки про обмеження швидкості руху до 40 км на годину. Просять водіїв зважати на це задля їхньої ж користі. Хоч якийсь ремонт доріг, все рівно ям вже немає. Добре, хоч так. Добре, хоч так. Тож струменеву спецтехніку буде задіяно у Рівному на основних магістральних вулицях, де рухається громадський транспорт. В останню чергу ремонтуватимуть вулиці приватного сектору. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».